Вперше й ексклюзивно в Головпоштамті нашому телеканалу демонструють її, Україну-мати. Сьогодні «Укрпошта» анонсує новий поштовий випуск, який з'явиться 24 серпня у 32-ту річниці незалежності України, другий рік поспіль, коли ми відзначаємо її в умовах широкомасштабної війни. І це вже презентація продукції, яку ще ніхто не бачив. Головна героїня випуску – відома кожному українцеві велична скульптура «Батьківщина-мати», закарбована на марках вже оновленою, вільною від тоталітарного минулого, із щитом, увінченим тризубом та новим іменем «Україна-мати». Всіяна національними символами в інтерпретації художниці Зінаїди Кубар. Перший образ батьківщини матері в мене з'явився в 12-му році, якраз той, який зараз на марці. Батьківщина матір навмисто, як казали завжди, що це радянський символ, і не дуже звертали увагу, і він не завжди був, окрім скульпторів, митців і людей творчих, він не ніс ніякого культурного коду. І я вирішила, що саме я маю надати їй таку нашу ідентичність. Художниця з року в рік поверталася до ідеї зміни сприйняття українцями батьківщини матері. Вдягала скульптуру в різні образи, принтувала її на футболках, хустках. Одну з колекцій назвала «Матуся». У мене навіть була пропозиція колись, що саме повісити на батьківщину матір намисто. Але технологічно я спілкувалася з архітекторами, це було майже неможливо. І тільки зараз, коли вже змінилася символіка гербу на тризуб, ця праця стала плідною. У випуску також передбачений конверт, листівки «Віра, надія, любов» і магніт. Набір вже доступний для передзамовлення на сайті, і філателістам радять поквапитись, враховуючи попит на марки воєнного часу. Таких «Укрпошта» випустила вже 22. І шалений ажіотаж, довжелезні черги та рекордні продажі почалися ще з першого поштового випуску. Корузький воєнний корабель «Ді», марка, яка сколихнула українську філателію, яка сколихнула світову філателію, стала легендарною. Ми отримали гран-прі мистецької премії «Азіаго Італія» за цей поштовий випуск. Марка за мотивами легендарної фрази українського прикордонника на Зміїному була випущена в історичному накладі – 1 мільйон екземплярів і побила всі рекорди продажів. Але не в день випуску, а 2 доби по тому. Нам допомогли збільшити попит наші Збройні сили України, коли на другий день після введення поштової марки в обіг потопили крейсер «Москва». 23 гривні – стільки коштувала марка у відділеннях «Укрпошти», а на перепродажі… Вартість була шалена. Наприклад, пара аркушів коштувала до $1000. Це велика ціна була. Зараз ціна впала, і ви спокійно можете придбати в клубі філателістів пару аркушів за 3000 гривень. У топ-5 найпопулярніших випусків потрапила й марка, присвячена звільненню Херсона. Херсон – це Україна. Більшість із майже 1 мільйона примірників були реалізовані за лічені години. Автор ескізу – художник із Запоріжжя Андрій Сагач. Розповідає про сенси, які заклав у роботу. Насамперед, мені цікаво не просто намалювати, наприклад, гарбуз або Херсон, тобто напряму. А було цікаво якось обіграти, наприклад, то, що ці злочини, які там відбувалися під окупацію, вони як залишаться, як земля все пам'ятає, з такий вислів. І оцей гарбуз, котрий проростає вже після деокупації, в нього ці жилки, все це пам'ятають, це як пам'ять народу, землі. 8 поштових випусків «Укрпошти» воєнного часу були благодійними. З їх реалізації лише за 2022 рік компанія зібрала на потреби нашого війська понад 55 мільйонів гривень. Ще 20 країн підхопили ініціативу «Укрпошти», серед яких Польща, Італія, Франція, Чехія, Люксембург. І теж випустили марки війни на знак солідарності з українським народом. Ярина Марків, Олексій Шматов, подробиць, телеканал «Інтер», «Єдині новини».